конференції. Я буду дуже коротко говорити, обмежуся лише висновками. Насправді, от ті речі, про які натякнув пан Бершеда, вони вже містяться в двох дослідженнях, які зроблені на замовлення, власне кажучи, центру, Женевського центру контролю за збройними силами, і мають певні рекомендації і оцінки. А для мене це зайвий привід сказати дякую пану Філіппу Флорі, і в тому числі за його слово, що він сказав із розумінням, що для України виробництво озброєнь не є, власне кажучи, лише виробництвом озброєнь, лише заробітками грошей, а це справді політичний вимір, і тут це є дуже, дуже вагомим елементом. Ці дослідження отримав кожний учасник, і крім того, їх можна побачити на сайті Центру досліджень армії конверсії роззброєння, то, будь ласка, можна з ними ознайомитись. Тепер щодо висновків. Вони насправді містять два блоки. Один блок спрямований до української сторони і, напевно, значною мірою до і депутатів, і урядовців. І мені дуже приємно, що сьогодні беруть участь і, власне кажучи, представник уряду, і ліворуч приєднався до нас і народний депутат, і представник урядового комітету, да, Анатолій Гіршфельд, то, напевно, певні речі будуть донесені. Щодо змін, які відбулися у оборонній промисловості, я скажу, що дійсно, незважаючи на те, що зміни ці відбуваються доволі повільно, і ми постійно говоримо про це в експертних колах, на різних ділянках, у ЗМІ, але воно дійсно відбувається. І, скажімо, перехід на трирічне державне оборонне замовлення – це дуже позитивна річ. Дуже позитивне внесення двох проєктів законів. В мене є великі сподівання, що хоча б один з них буде в цьому році прийнятий, тому що закон про військово-технічне співробітництво, ті, хто досліджували питання, знають, що понад 20 років вже він не може бути, не приймається в Україні. Це дуже така прикра ситуація, але, можливо, ми змінимо її якось. І особливий момент, про який я хотів би зазначити, який є, на мій погляд, дуже цікавий, це те, що 1 березня, власне кажучи, було призначено голову міжвідувчої комісії з питань оборонно-промислового комплексу, і ним став, власне, Юрій Петрович Боровченко, який праворуч. І для мене це сигнал, що, можливо, ера ручного управління оборонкою у нас підходить до фінішу. Це той аспект, за який Україну дуже сильно критикували західні партнери. І, можливо, це початок, який надалі повністю перенесе центр тяжіння щодо управління, щодо не управління, щодо виробництва і реалізації воєнно-технічної політики, власне кажучи, в уряд. Оце є дуже, дуже вагомим питанням, яке, так би мовити, ми очікуємо. Щодо висновків, що нам справді потрібно робити, вони дуже збігаються з тим, що сказав заступник міністра. Дійсно, це покращити питання інвестування, фінансування і активізувати приватизацію. Щодо фінансування, то тут внутрішні резерви можуть бути якраз від приватизації і від залучення приватних банків українських. Мені здається, що державні гарантії на рівні 18-19% – це дуже схоже на вбивство для підприємств. Тобто для них у такий спосіб не створюються умови для розвитку. Щодо інвестування, то це питання, власне кажучи, законодавчого поля. І перший крок, і тут я плавно перейду до, власне кажучи, меседжу до західних партнерів, тому що ми всі очікуємо на західні інвестиції, але, наприклад, питання створення боєприпасної галузі продемонструвало, що
У нас з цим не дуже добре, тому що умови для західних інвесторів у нас до кінця не створені. І, власне кажучи, інвестор, якщо він приходить в Україну, то він не відчуватиме поки що себе хазяїном виробництва. Чому? Тому що, ну, питання, до речі, ціноутворення дуже добре, що влаштовано, і це величезний крок вперед, безумовно, позитивний. Але якщо приходить іноземний інвестор, то він, напевно, розуміє, що якщо прибутки України становлять понад 80% від збройного експорту і лише там десь до 12-15% від державного оборонного замовлення, то він розуміє приблизно, скільки він може реалізувати на внутрішньому українському ринку. Не так багато. І якщо порахувати ці прибутки, а в Лізі оборонних підприємств це рахували, то виходить, що це навіть за нинішніх позитивних умов змін це десь 8-10%. Якщо я помиляюсь, то мене промисловці поправлять. Тепер далі. Такий інвестор хоче решту продукції, звісно, реалізувати в третіх країнах. Це зрозуміло, тому що в Україні більш дешева робоча сила, це нормальна ситуація, і він на це розраховує. Але стикається з ситуацією, коли він це не може зробити. Йому потрібно виключно все, так би мовити, облаштувати в Укроборонпромі, з'ясувати ціну і так далі на продукцію. Йому потрібно зіткнутися з низкою нюансів і зарегульованістю цих проблем, які насправді його вимушують стримуватися до того, щоб приходити в Україну. Сподіваюся, що ці питання будуть розв'язані, і перший крок розв'язання цих питань – це, власне кажучи, урядовий. Внести декілька змін в деякі постанови, всі, я не буду конкретизувати, всі знають, щоб всі, вірніше так, підприємства усіх форм власності, які мають виробництва. Щодо сертифікації виробництва, напевно, уряду треба поміркувати, як це зробити, щоб могли отримати, власне кажучи, вільний вихід на світовий ринок озброєнь. І це не тільки для того, щоб вони заробляли гроші, а це для того, щоб прийшли іноземні інвестиції і були створені новітні виробництва. А тепер дуже конкретний меседж до західних партнерів. Дійсно, я буду дуже конкретним, і навіть ті речі, які незручно казати представникам влади, я їх хочу оголосити. Нам відомо про дуже значні стурбованість, значну по відношенню до роботи українських компаній і інститутів в Китаї. Така є абсолютно зрозуміла ситуація. Нам відомо про стриманість величезну про роботу українських компаній щодо створення оперативно-тактичного ракетного комплексу в інтересах іноземного замовника. І це насправді дуже прикрі речі, про які казав академік Володимир Горбулін. Що дійсно Україна, яка 4 роки воює, має право і більше того, має обмеження від Європи. До сьогоднішнього часу Україна має величезні обмеження. Тому Україна має право ставити питання щодо перегляду умов. Я наведу вам дуже один конкретний приклад, який є типовим для України. Пам'ятаєте, з яким захопленням, коли до влади прийшла команда президента Ющенка, з яким захопленням відкривався проєкт модернізації гелікоптера Мі-24 з французькою компанією Сажем і так далі. І всі ми потім побачили через десяток років, що Україна зіткнулася з обмеженнями, з небажанням фактично нас оснащувати технологічно і посилювати Україну в військовому сенсі. І тому за рахунок, тут підкреслюю, за рахунок зовнішніх контрактів команда українських зброярів цю проблему розв'язала. І в Україні фактично гелікоптер, який буде мати можливість воювати вночі в будь-яку погоду і матиме всі ті елементи, які нам не дали французи і інші іноземці, буде мати за рахунок власних розробок. І це приклад того, що Україна за рахунок роботи на зовнішніх ринках створює свою власну зброю для того, щоб боронити себе фактично. Центр наш дослідив цю ситуацію і дійшов висновку, що близько 90
відсотків розробок українських нових технологій і зразків зброї фактично виконані за рахунок зовнішніх контрактів. Тому хочу сказати, що Україна не може собі дозволити не торгувати на зовнішньому ринку, Україна не може собі дозволити не займатися передачею технологій, і це ну, фактично є данність. Якщо є бажання, щоб, приміром, українські науково-виробничі структури не працювали в Китаї, їх треба завантажити тут. Якщо тут я, на жаль, мушу згадати ще одну ситуацію. От ті всі умови і обмеження для України, вони гонять українські підприємства за кордон. Я не буду називати зараз назви підприємств, але всі знають, підприємство, яке відмовилося робити серійний виріб для повітряних сил, пішло в Прибалтику. Інше підприємство пішло, яке робить системи захисту проти безпілотної техніки, пішло в Південну Африку. Деякі підприємства йдуть в Китай. І з позиції вже відкриття там підприємств, українські технології розповсюджують вже за правилами тих країн, які там існують. Тому тут Україна втрачатиме двічі, якщо не владнає ситуацію. Втрачатиме кадри, технології і, безумовно, гроші. Ну, от це основні проблеми. З деталями можна ознайомитися, якщо ви звернетеся до наших досліджень. Дякую за увагу.